З Євангелія від Марка. Того часу посходилися апостоли до Ісуса та сповістили йому про все, що зробили і чого навчили. А він каже їм: «Ви підіть самі в пустинне місце та відпочиньте трохи». Бо так багато було тих, які приходили і відходили, що навіть не мали часу попоїсти. Тож вони самі відпливли човном до пустинного місця. Та побачили їх, як впливли, і багато хто впізнав їх. І пішки люди збіглися туди з усіх міст і прибули раніше за них. Вийшовши, Ісус побачив великий натовп людей і змилосердився над ними, бо вони були як вівці, які не мають пастиря, і почав їх багато навчати.